ті, хто зібрався сьогодні на нашій площі. Сьогодні вона справді святкова, тому що в нас, ті, хто тут зібрався, ті, кого сюди привела ваше душевне натхнення, в нас святковий настрій, і він піднесений, тому що сьогодні день народження великої людини, якій сьогодні ми присвячуємо і цей свій маленький захід. І цей захід, я хочу вам сказати, він не для галочки, він надиханий душевним теплом тих людей, хто хотів сьогодні тут зібратися і хотів зробити це свято. Я хочу сказати, коли оргкомітет задумував одну з акцій розпочати саме в день народження Тараса Григоровича Шевченка, ми ще не знали, що той рушник єднання, який нам хотілося вишити, і нам хотілося його вишивати ще осінню, розпочати цю акцію, що він набуде такої актуальності саме в ці дні. Я хочу вам розказати, оце полотно, воно має 10 метрів довжини і 90 сантиметрів ширини. І вже перші, ви бачите, тут є візерунки, вони покладені майстринями нашого міста. Ми довго збиралися і довго міркували, як саме має виглядати наш рушник. Як має він виглядати, розкаже вам Лариса Дем'янішина. Дякую. Я також вітаю всіх з сьогоднішнім величним святом, святом об'єднання України, тому що Шевченко дійсно став у свій час пророком, він став гордістю України, і ще тоді знедолена Україна повірила в себе і в свою мову, і в свою пісню. А сьогодні ми продовжуємо справу Шевченка, він живе з нами і буде жити в віках. Це тільки фрагмент рушника «Дерево життя». Тут ви бачите небесні обереги, предки наші, обереги наші. І саме «Дерево життя» символізує, от зараз ми вклали туди не тільки громаду Южного, а й всю Україну. Коли започатковувався цей проект, думали про громаду Южного. Ми теж тут різні, з різними поглядами, з різних куточків, мабуть, не тільки великої землі нашої української, а може і більше. То ми хотіли так об'єднати. І виникла пропозиція об'єднати Україну. Тому тут закладені основи всієї України, всі наші області, регіони, міста великі от в цій символіці. І я дві ночі, от тепер, щоб перевести це вже в такий формат з ескізу до вишивання, я дві ночі не спала, молилася і малювала. Я уявляю, як довго ці жінки будуть вишивати. Але я робила це з великою любов'ю до всіх вас, до України, до нашої прекрасної землі. І я думаю, що всі, хто будуть вишивати, будуть це так само робити. І, як сказано в Біблії, по вірі вашій, ми будемо вірити в єдність нашу, в красу нашої землі. Так воно і буде. Дякую вам. І трошки технічних моментів, бо я точно впевнена в тому, що майже кожна жінка, а може й чоловік, захоче долучитися до цієї благородної справи. Хочу вам сказати, навіть ті, хто не вміє вишивати, можуть навчитися, тому що майстрині, які розпочали цю справу, це справжні кудесниці, і вони вас навчать в дуже короткий термін. Головне, щоб у нас було бажання. Я думаю, що кожна людина, яка хоча б один стюбочок зробить на цьому нашому рушнику, вона вкладе туди свою душу і серце. І це буде наша така спільна молитва за те, щоб наша Україна залишалася єдиною і неділимою. Тому цей рушник зараз буде перебувати у 4-й школі. Вона перша взяла естафету. І разом з вчителями 2-ї школи вони розпочали вже роботу. Потім рушник буде переходити з закладу в заклад, і до цієї справи долучаться і ті майстрині, які вже відомі в нашому місті. Це учасники наших заводських і бортовських олімпіад. Ми вже отримали від них їхнє порозуміння, і вони теж готові долучитися до справи. Ще раз кажу, ті, хто хоче долучитися, будь ласка, в Палаці культури, в нас в виконкомі, запитайте, де зараз знаходиться рушник, і долучайтеся на любій стадії. Я думаю, що в нас хватить часу для того, щоб кожен житель міста Южного зміг класти свою душу і серце в цей рушник. Дякую вам.